Миколаїв зустрічає 16 вересня у рамках світового туру «Безмеж» на центральному міському стадіоні виступатиме гурт «Океан Ельзи». Квитки у фан-зону вже надійшли у продаж, а найвідданіші фани почали готувати флешмоби. «Океан Ельзи» дадуть концерт Миколаєві в рамках великого дворічного світового туру на підтримку 9-го студійного альбому «Безмеж», який було презентовано 19 травня. Тур розпочався з безкоштовного виступу в Маріуполі, а продовжився концертами на 7 стадіонах найбільших міст України. Наш обласний центр заявлений у графіку другої хвилі світових гастролей гурту. Нагадаємо, під час великого стадіонного туру «Океану Ельзи 20 років разом» Миколаїв став єдиним українським містом, в якому не знайшлося гідного концертного майданчику. Тож Святослава Курчук і компанія виступали в обласному палаці культури. Однак цього року центральний міський стадіон пообіцяли привести до ладу та підлаштувати під потреби гурту. Тож миколаївці 16 вересня готуйтеся співати та танцювати під улюблені пісні.